Всім привіт! Ви на каналі Королівське Гоління. Мене звуть Тарас. Сьогодні у нас буде чергове вечірнє гоління. Ось вирішив, продовжую далі тестити продукти від В'ячеслава, які він надав на огляд. А саме буде ось такий крем для гоління Tops Platinum Collection. І Tobacco Colonia, такий aftershave. В таких пробниках. Ними я ще не користувався тими продуктами. Сьогодні буду пробувати їх на собі. Також допомагати мені в голінні буде помазочок від Романа Камлаша Кабан 30 мм. Замочується ось така чаша. Збивати пінку буду в чаші. Ну і голитись. Зараз якусь виберу бритвочку. У мене вибір невеликий, взяв з собою лише 3. Так, француженкою я голився. Взяв з собою шведську і француженку Фонтанель. Будь шведом сьогодні. Спробуємо. Йохан Енгстрюм, виробник, місто Елькестуна, Швеція. 6/8, ось така вінтажна клинкова бритва, фреймбек. Ручка, кістка, мною реставрована. Була придбана у Львові на блошиному ринку. Ось така бритвочка. Зараз я її поправлю. Роблю пінку. Починаю сьогоднішнє наше гоління. Правити буду на борді від Максима Загородного. Замовив його перед поїздкою за кордон. Дуже зручно такі бордики з собою брати. Багато місця не займаюсь. 15-20 проходів перед голінням. На ремінці все, хлопці, достатньо. Бритва гостра і комфортне буде гоління. Так, помазочок замочився. Крем Tops. Такого, хлопці, біленького кольору. Аромат дуже-дуже приємний. Якоюсь такою свіжістю гарно таке. Так зразу і навіть не відповім. Якимись квітами якимись. Ось стільки візьму в чашу на помазочок. Ось, думаю, вистачить. Все, поїхали.
Реагує дуже швидко. Трішечки водички. Попередній раз я трошки малувато мильця взяв. Якесь таке, знаєте, було двояке моління. Сьогодні краще візьму більше, щоб вистачило на всі три проходи. Вийшло. Гарний аромат. Такий весняний. До речі, всіх вас прийдешні весною. Погода ще така, знаєте, що буде різна, але вже, знаєте, весна. Хочеться вже чогось такого квітів, аромату, тепла, сонця. Думаю, до речі, сьогодні стане на годі такий топс крем. Все. Пінка готова. Пінка плотна, як я люблю. Непогано, непогано, скажу хлопці, мені подобається, як вона лягає на обличчя. Все, давлюсь. Шведська бритва. Одна з моїх улюблених. Одна з моїх улюблениць. Маю на увазі по чистоті і по комфортності гоління.
Дуже м'яко йде, хлопці. Практично різу, ну, я навіть відчуваю, лише таке шуршання. Бритва йде дуже впевнено і легко. Прийняв я перед гулінням душ, добряче підготував щетину, так що гоління дуже, хлопці. Кайфове. Дуже м'яко йде. Ах, був. Знав про цей прищик. І ось тут, бачите. Таки. Царапнув його. Який царапнув. Тут в мене є собою взяв такий камінець від порізів. Попробую припекти. Верхівку зняв був. Ще й так оглядав, знав, що про нього, думаю, там треба було акуратно. Тут не порізав його, а тут й. А тут підсиплю. Ну і таке буває, хлопці. Чого страшного, гонимось далі. Ах, пінка сьогодні літає. Всіванні. Так, кілька слів скажу, хлопці, за цей крем. Непоганий, мені
скажу чесно, подобається. Навіть дуже. Дивіться, копінка. Скільки? Щільна. Плотна. Аромат такий свіжий. Чесно кажу, що навіть... Важко сказати, чи багнув якоюсь такою свіжістю, знаєте, якимись квітами. Таким приємно, приємно, хлопці, пахнуть. Не різко, так, в міру. Непоганий. Ковнення на високому рівні. Хлопці, після, ви бачите самі. Плюс моя підготовка. Дуже добре підготував шкіру обличчя. Бритва просто так легко ходить, як фігурист на льду. Класно, класно. Задоволений сьогоднішнім голінням. Не часто так, знаєте, буває. А тут все так. Гарні продукти. Гостра, класна бритва. Thank you.
Хлопці, я скажу, що саперовий, бо щойно вмивався, от після другого приходу, і після першого навіть був не замітив. У ковзані настільки шкіра слизька, настільки. Настільки все на високому рівні. Дуже-дуже сподобалося. Класний, класний. Топ з платіну колектів. Знову ж таки, дякуючи пану В'ячеславу Аксію, який надав дані продукти. На огляд і на пробу. Я їх і пробую. Ніякого дискомфорту хлопці не відчуваю після того крему, ніякого печіння. Нічого такого. Все добре. Класний, класний, хлопці. Після ковзання дуже класний крем. Скажу відверто, аромат не мій. От Каліфа, то моє. Там аромат насичений, важкий такий трішечки. Такий він ніжний.
Але ходові характеристики. Крему цього на високому рівні, скажу чесно. Що наше ось тут. Все, хлопці. Супер. Кайфанов, щоб, як говорять, ну, не брати до уваги цей такий зрізок плеща. Загальне моління пройшло непогано. Ось тут ще такий червоний в мене якийсь. Ось це так навесно, реакція шкіри чи що, не знаю, ну якесь таке трошки. Обкидало мене якимось трішечки такими прищиками. І, хлопці, табако колонія Кест Сібан. Ось такий автор. Будемо таким фінішувати сьогодні. Такий прозорий. Ох, спиртовий. Хлопці, аромат бомба. Трішечки такий вінтажний. Але такий одеколон найту. Класний. Дуже класний продукт. Припікає. Дуже класний аромат, хлопці. Такий стильний, багатий. Бомбезний, коротше. То треба пробувати. То тяжко описати. Про ці продукти в інтернеті нічого не читав, знаєте. Але класний. Розкривається бомба. Супер. Класно. Крем бомбезний. Топс. І оцей табако. Дуже мені сподобалось. Дякую, пан В'ячеслав, якщо будете дивитись. До речі, вітання вам і дякую за такі товари, продукти, що надіслали на огляд і на пробу. Ну, бачите, є місця десь тут, де такі якісь були, почервоніло, але на обличчі самому, ну, на шиї трішечки ось тут таке. Десь, мабуть, натер більше бритвою. А тут в загальному прикольно. Дуже швидко впитується, хлопці. Шкіра дуже м'яка, еластична. Запах прикольний, класний. Ось таке, хлопці, було моє вечірнє гоління. Такими продуктами. Такою шведкою.
цьому в мене все. Буду упорядковувати бритву, все складати і йти відпочивати. Ось, всім гарних вихідних. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь. Всім новим підписникам вітаю. Всім велике спасибі, що приєднуєтесь. Ось, так що всіх гарних вам ще раз вихідних. Всіх вам благ, друзі. До нових зустрічей в ефірі. Голіться як справжні чоловіки, тому що це стильно, це красиво, це по-чоловічому. Всім пока! Ту-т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 у